Загадкова заграва. Увечері 22 листопада соцмережами ширилися фото і відео, як щось яскраво світилося у небі зі сторони хімпрому. Чимало чуток і здогадок було у містян, що трапилося, з'ясовувала наша знімальна група. Ці фото зробив сумчанин Сергій зі свого балкону. У мережі з'являлися різні знімки, але найбільше лякало сумчан те, що заграва саме біля хімпрому. Та, в принципі, може бути все, що завгодно, адже з літа він почав працювати майже на повну потужність. Зранку ми поїхали на місце. Як з'ясувалося, це була пожежа між очисними спорудами хімпрому і дачним масивом Олдиш. Увечері 22 листопада саме на цьому місці вирувала пожежа. Горіла суха трава і очерет. Усього, за словами рятувальників, згоріло десь 5 гектарів. Але вдень згарища виглядає геть не так жахливо і моторошно, як вночі. Пожежу загасили за півтори години. 15:21, витративши на гасіння 3,5 тонни води, повністю ліквідовано. Всього до ліквідації загарання було залучено 4 одиниці спеціальної техніки та 16 чоловік особового складу. Від вогню врятували щонайменше 8 дачних будиночків, до яких могло дістати полум'я. Але пожежа зруйнувала домівки, де збиралися зимувати тварини. Хоча більшість з них згоріли заживо, певні екологи. Велика кількість біорізноманіття загинула на даній території. Для екології важливо і те, що горіла територія біля хімпрому, адже вона забруднена. Там ще буде додаткове навантаження, тому що ті землі, вони, на яких проростає, скажімо, рослинність, вони мають деяку забрудненість многорічну фосфатами. Тому я так думаю, що і ці складові також могли попасти в атмосферу. Нагадаємо, на Сумщині у серпні і вересні цього року горіли луки, болота і ліс на території парку Сеймський. Пожежу не могли загасити більше місяця. Альона Щербакова, Кирило Ульянченко, новини СТС.